Тим часом про спокій на Донбасі поки годі і мріяти. Там не припиняється війна. Щоправда, ворог подекуди став стріляти менш активно. Хоча атак не припиняє ні вдень, ні вночі. Що відбувається на передовій, розповість наш військовий кореспондент Ірина Баглай. Прилетіло теж, вон кусок стінки вивалило більше. Серед руйнувань, здається, вже неможливо розгледіти нові. Та цього разу бойовики стріляли серед білого дня, коли хлопці займалися побутовими справами. Камера, походу, стоїть, і от вони дивляться, коли ми йдемо. Тим більше, так як зараз сніг випав, дорожки всі видно. Тобто там, де ми ходимо, все натоптано. Заряд на РПГ прилетів. Поряд із бліндажем бійці знайшли ось такий боєприпас. Тандемний, розрахований на ураження захищених цілей. Для танків. Здесь идет кусок обычный, но пробивной, такая игла. Вот, идет игла, вот, а после иглы идет этот 105-й калибр. Вот, сам 105-й калибр, пробивная часть, оно пробивает. Вот, а остальной сам вот, детонирующий заряд, он уже детонирует, как добивает. То есть это как на танк. На танке есть активная броня, то есть и пассивная. То есть оно рассчитано на то, чтобы просто сбить пассивную броню, допустим, и уже дойти до активной. Такі подвійні снаряди найманці отримують від своїх кураторів із Росії. На ньому добре збереглося маркування. Новенький. Термобарический, от ТБГ термобарический. От 7В. Щоб посилити вбивчу силу боєприпаса, бойовики заливають усередину займисту суміш. Мета – випалити все у приміщенні. Беруть, заливають серебрянкою там, мішають з бензином, щоб роблять напалм, щоб нанести більше уражень. Постріли з гранатометів, кулеметні черги майже на всіх ділянках фронту. Тактика бойовиків – заскочити бійців зненацька або витягнути на приціл снайпера. Чітко в ніцю попав. Це пуля? Да. Отак розірвало? Конечно, 12,7. Цього разу бійцю на спостережному посту пощастило. Він саме присів, коли куля влетіла в бійницю. Під Донецьком піхотинці знайшли спосіб, як вгамувати ворожих стрільців. Вони звели доти на нульовому рубежі. Тільки якщо дуже сильно прицільний вогонь, то буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, ну, оружие как бы перекрывает его. Та облаштувати укріплення в замерзлій, як камінь землі, дедалі важче. На постах суворе правило – грітись лише вдень, бо вночі можна демаскувати позицію. Это у нас типа буржуйчика. Ну, да. Та ну как, цим тим кирпичами обложили, все. Так і греємося. Піхотинці визнають, вогонь ворог відкриває все-таки менше. Можливо, тому що наші вояки підійшли впритул до окопів противника. Бояться. Дистанція маленька. Ну, це моє мнення. Їм, щоб артилерії, допустим, стріляти, їм треба своїх відвести. А от бойовики від пострілів у відповідь традиційно ховаються за спинами мирних жителів. Нам добре видно, як на вулиці вони обладнали свої укріплення. А вогневі точки, каже Влад, поставили просто в городах. У них окопи в основному, да, це в огороді, либо десь в полі возле зданій. Или прям могут прямо под здание прокопать. Я уверен на 100%, что люди против того, что там копают окопы. Но что вы скажете человеку, который с оружием? Ирина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. З Донецької області. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.